Близько 50 тисяч інфарктів та понад 100 тисяч інсультів в рік трапляються в Україні. В структурі смертності серцево-судинні захворювання складають 67%, а це вдвічі більше, ніж у країнах Європи, розповідає генеральний директор Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України Борис Тодуров. Приблизно половина людей, які попадають нам з острими інфарктами, це трудоспособні люди до пенсійного віку. Смертність в цілому по Україні 16%, вмирає кожен сьомий. Ті, хто не вмирає на острому інфаркті, становляться інвалідами. Це не просто соціальна проблема, це становиться питанням національної безпеки, оскільки ці захворювання уносять щорічно близько 400 тисяч людей по Україні. Проблема, запевняє Борис Тодуров, більш ніж актуальна, а тому вирішувати її потрібно невідкладно. На Тернопільщині наразі свого кардіохірургічного центру немає. Втім, над його створенням, запевняють місцеві представники влади, активно працюють. В цьому році Тернопільська обласна адміністрація, Тернопільська обласна рада зробила перший серйозний крок в частині руху щодо створення сучасного кардіоцентру. У нас розпочалася робота на базі університетської лікарні щодо створення даного закладу, який дозволить нам, умовно кажучи, виявляти і оперувати, і, скажімо, забезпечувати надання даних послуг в Тернопільській області. Обласна рада виділила 21 мільйон на створення кардіохірургічного центру. І вже закуплено обладнання для кардіохірургії. До кінця року ми плануємо закінчити будівництво кардіохірургічних операційних і ремонт реанімаційного відділення, де будуть виходжуватися хворі. В планах на наступний рік, розповідають в облдержадміністрації, придбання ангіографа. Сьогодні, якщо врахувати по статистиці, значить, на наша кількість нашого населення, в нас мало би бути три таких апарати, тобто на 300-350 тисяч населення потрібно якраз один ангіограф для того, щоб можна було забезпечити надання допомоги якраз хворих з серцево-судинною патологією. Зі слів Бориса Тодурова, на Тернопільщині потреба у відкритих операціях на серці близько тисячі в рік. У випадку наявності кардіохірургічного центру, стверджує керівник Інституту серця, там можна буде робити близько половини таких втручань. 500 операцій на серці в рік – це вже дуже хороший, мощний центр. Це значить, що кардіохірург, який буде тут працювати, буде робити по 2 операції на серці в день. А навіть по європейським стандартам це вже хороший, мощний, повноцінний кардіохірургічний центр. Звісно, якась половина хворих буде виїжджати в інші регіони, або в Київ, або кудись за границю, але навіть 500 операцій в рік вирішить серйозну соціальну проблему. В Інституті серця готові поділитися із тернопільськими медиками своїм досвідом. Зокрема, частина місцевих спеціалістів в галузі кардіології пройдуть там підготовку та отримають відповідні сертифікати. Натомість у середу фахівці Інституту серця обстежували тернополян у місцевих медзакладах. Дві наші бригади Інституту серця обслідують дітей в составі кардіолога і кардіохірурга в дитячій обласній лікарні і обслідують профільних хворих дорослих з серцево-судинними захворюваннями в обласній лікарні. Ми привозимо з собою необхідну діагностичну апаратуру, робимо це традиційно, вже не перший рік, і щорічно оперуємо десятки пацієнтів із Тернопільської області, як дітей, починаючи від новорождених, так і велике кількість дорослих.